Всім привіт! Мене звати Олена. Вітаю вас на моєму каналі і запрошую нове відео. У нас сьогодні нарешті сонячний ранок. І це просто дуже сильно тішить. А ще я дуже рада, що майже одужала і вилікувала свою застуду. Мені вже набагато краще, настільки краще, що на ці вихідні я вирішила поїхати у Хмельницький на день народження до свекрухи. Якщо буде змога, щось там познімаю і вам покажу. Ну, а зараз я буду готуватись до поїздки і показувати вам, що ж саме я роблю. Вчора була у Простор, накупила собі шкарпеток, там була якась акція. Оці чорні – це чоловіча серія, але я купую їх собі, мені подобаються такі темні. Чомусь в жіночій серії немає саме темних, там, чорних. Ці взяла просто собі носити на повсякдень, а оці подовші взяла собі на тренування під бути. Купила на подарунок тортик, в ньому так погано закривається ця кришка. І вже мені все перемазалось, і ця сумочка, і все, що було в сумочці. Тепер треба витирати. Це купила гостинчик хлопчикам, їх там два маленьких. А це в мене тут іще один подарунок, але не для іменинниці. І тут у мене прийшло моє замовлення, і тут буде дещо на подаруночок. Потім вам покажу. Так, наче витерла тортик, поприклеювала отак скотчем. Ну, він тут з одного боку, бачите, прим'явся. Але нічого, я думаю, нормально. А зараз поставлю його в холодильник, поїду я завтра зранку. Купила сюди також свічки до тортика, запальничка сюди. Це я вам вже показувала, гостинчик витерла нормально все в коробочці. Це коробочка для подаруночку. А це подарунок для іншої людини. А тут скрабчик і свічка, такий гарний осінній аромат. І зараз ще покажу, що тут мені прийшло. Моя свекруха сказала, щоб я не дарила їй ніяких букетів квітів. І найкращі квіти для неї – це цинія та чорнобривці. То я вирішила замовити насіння і подарити їй квіти в насінні. Ось такий гарний колір обрала. Ось такий яскравий рожевий. Помаранчевий. Ось такі чорнобривці. І такі чорнобривці. От, це до подарунку. Ну, такий, знаєте, трошки подарунок з прикольчиком, але думаю, вона зрозуміє, їй сподобається. А для себе я замовила тюльпани набір мікс. І гіацинт, дві штучки синеньких. І ось такий кошик, щоб це все посадити. Вже близиться сезон, коли можна буде садити тюльпани. Я хочу на клумбу посадити таких весняних квіточок. Але ж їх потім треба викопувати кожного року. І зараз це зробили такі кошики, в яких можна це саджати, тоді легше викопувати. Ну, це вже буде в наступних серіях, будемо з вами саджати. А поки готуюся до свята. Я вже все упакувала в машину на годиннику 7 ранку. Холодно, але я ще не дивилася, скільки градусів. Зараз заведу машину і подивлюся, вона ж там показує. Люди ще сплять. 7 ранку, як я вже казала, буду виїжджати. Плюс 9 за бортом показує машина. Я вже вімкнула собі підігрів сидіння, бо, знаєте, так досить прохолодно. Ну, нічого, зараз вимкну опалювання, машинка прогріється і буде мені тепленько. Заїхала на заправку заправити машину в дорогу, а до цього ще встигла заскочити на мийку і трошки сполоснути її від пилу. Ну, як не потішити себе смачненькою кавою зранку? Мені подобається виїжджати зранку, сонечко так лагідно світить, гарні краєвиди, дорога. Люблю кудись їхати і розглядати все довкола. Дівчата тут так гарно прикрасили приміщення кульками. Прям свято-свято.
Не знаю, чи буде мене чути, тут дуже гамірно. Ми приїхали в спа-комплекс в Хмельницькому. Не пам'ятаю назву, напишу. І тут зараз вітаємо нашу іменинницю і відзначаємо день народження. Тут басейн з джакузі. Далі йдуть басейни з гарячою водою. Тут плюс 42, далі плюс 46. І за ними басейн з холодною водою, от якраз позаду мене, там було плюс 11. Тут є різні види парних, ми були вже у всіх. Зараз я вам знімаю з фінської сауни. Тут сухе повітря і можна познімати, камера не запотіває. Я тут сама знаходжуся, інших людей тут немає, то якраз можу для вас познімати. Напарилися, накопалися, замовили їжу і зараз чекаємо, поки нам її принесуть. Добрий ранок, вже наступний день. Ми готуємося до продовження святкування і зараз накриваємо на стіл. Так, я зараз викладу, а ти тоді трошки підсолиш, щоб воно той. Добре. Добре. Швиденько готуємо овочі на грилі. Перша партія готова, знімаємо. Ай-яй. Тут у нас запечена картопелька з м'яском. Накладати вже, як ви думаєте? Так, накладати. Фух, наїлися. Зараз будемо пити каву. І тут ще морозивка. Смакуємо каву з морозивом. Такий у нас десерт сьогодні. Дуже смачно. І друга порція кави з нового сервізу. Ну як можна відмовити, якщо сервіз новий? Клумба з квітами. Тут цинія чи майори червоні, прям такі височенні. Ми приїхали в парк Чекмана покататись на катамарані. Сьогодні дуже теплий, дуже сонячний день і все сприяє такому відпочинку. Я не хочу крутити педалі, просто сиджу, насолоджуюсь краєвидом, дивлюсь на водичку. Мене сьогодні катають. Вже такі осінні пейзажі довкола, але добре, що ще погода дає нам насолодитись такими теплими і сонячними днями. Кінець прогулянки. Повертаюсь у Чернівці. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. До зустрічі у нових відео!